Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Тиждень, що минає, був багатий на різні професійні дні та дати. 9 листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра. Про слово. Про всі інші речі. Сьогодні ми продовжимо розмову з біоенергетиком, мікробіологом, генетиком, фітотерапевтом і характерником Олексієм Куцелом. Дух перемагає силу. Та внутрішня сила, внутрішня інтуїція, оцей Господній вогник, який на середині сидить, він якраз і дає нам зрозуміти це. Без слів, а на інтуїції, на так, тих генах, які сидять. Бо наші пращури ж знали, розуміли і дуже шанували природу. Ви недавно повернулися з досить такої унікальної місії – пішком пройшлися від однієї Софії до другої. І це все приурочено було в тому дню, коли давався нам Томос. То розкажіть коротенько про це. Я вже давно перестав дивуватися, але все рівно дивуюся. Рік назад громадська організація «Світами», ну це от ми створили таку громадську організацію, було прийнято рішення піти пішки від Софії Карпатської, це церква найвища в Україні, над рівнем моря, побудована під егідою цієї організації. Від Софії Карпатської до Софії. Ви прилучились до того будівництва. І я був також. Ідея була моя, багато вкладено, але одна людина не може це зробити. Так от, пройти від Софії Карпатської до Софії Константинопольської, від Софії до Софії. Організували з тим, щоб на Покрову попасти в Стамбул. І хто знав, що в той день, коли наша група, не я йшов, а наша група, прийшла в Стамбул, і в цей день оголосять про те, що буде надано Томас. Трошки російські канали перекрутили те, що наша група казала. Вони вміють це перекручувати. Але на інших каналах це було правильно показано. От від України, крім журналістів, були ще тільки наша група. Наші чоловіки, жінки, хлопці, дівчата. Теж нічого не буває випадково. Саме 11-го. Так, хто знав, що це за рік наперед, що це от так буде. Десь хтось на горі там планує замість нас. Для нас, так скажемо, ці всі події. Ще група була з Києва в Париж. Занесли ікону Аранту, та, що захищав Україну, і подарували громаді Парижа. Слідами Ганни, королеви. Там 3 місяці йшли, тут уже трошки менше, 1,5 місяці, відстань. І цей піший хід, і цей піший хід. І то пішки, і то пішки. Ясно, фізично важко, надзвичайно, бо це по 30 кілометрів кожен день, йшли і навантаження, і... Але на вечір, коли ноги вже розкисали, не було що. Слава Богу, що є продукція на травах, на природних речовинах. Є, наприклад, така мазь, як цілюща. Звечора помазали, на ранок заживає. Дозволяє за добу затягнути будь-які рани. Ця мазь. І багато ще є препаратів. Якісь ще мали такі напитки із трав, все, які відновлює повністю сили, імунітет. Багато ще є. Розроблено і реалізується більше 100 таких от препаратів, тільки натуральних. Навіть косметика там для губ, щоб не обвітрювалися, і так далі, щоб шкіра не... була в нормальному стані. Була, так. Як психолог,
Як ви дивитеся на нинішню ситуацію? Тому що світ дуже швидкими темпами зараз розвивається, і ота вся технологія, і багато людей просто не встигають. Що ви можете з приводу цього сказати? Ну, вже багато десятків років ми за цим спостерігаємо, і не тільки спостерігаємо. Ну, знову ж, для цього, що люди не встигають, оці якраз книжки і розроблені. Теорії там мало, там є практично. Якщо в тебе є такий страх, його можна за 5-10 хвилин ліквідувати. Ну, через слово, через методики і так далі. Якщо в людини є якась фобія, так само швидко. Якщо є така хвороба психосоматики, а причини психосоматичні, от такі, то можна кожну причину ліквідувати, сигнал іде правильний від свідомості, і орган починає правильно працювати. Якщо є ситуація по роботі, ну, а зараз дуже життя калічить, назвемо так, багато людей, але якщо правильно вичитати, ну, ми назвали пісні такі тексти, хоча це білі вірші, назвемо так, по вібраціям підібрані, от на сьогодні вже 860 підібрано і буде видаватись так. І кожен має практичне застосування. Ось це підібрано для такої ситуації, це для такої ситуації. Але одна от перша, яка зараз буде ще видаватись із цих чотирьох, хоча вже є з четвертого року видається книжка. Ну, я так думаю, що вона сотні тисяч, декілька сотень тисяч екземплярів вже видано, тому що її видають і праві, і леві, і, ну, ми знаємо, хто видає, як видають, ну, що неофіційно видають, але видають. Крім того, що офіційно вона видається. Так от, в новій книжці буде така тема, окремо хребет, ну, от, коли можна вирівняти, виставити хребет і зв'язок з органами і хвороби. Далі страхи, фобії і гріхи. Вперше ми цю тему зачепили. В церкві поняття гріх перекликається з тим, що є в психології. Ну, дуже подібне. Систематизовано. Ну і нам вдалося, деякі священники вже читали, як в вигляді окремої брошури гріхи, то казали, що дуже добре систематизовано і дуже правильно підібрано, як з цим гріхом працювати з точки зору психології. Ну, одна справа, коли ти знаєш, що в тебе от щось не так, а інша справа, а що з цим от не так робити практично. І тому ми направляли на те, щоб не просто пояснити, от у тебе є така проблема, а як цю проблему вирішити практично, щоб кожна людина могла, ну, навести лад в своєму житті, незважаючи на такі серйозні, ну, ситуації. Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам? Єдине, чого можна побажати – любові. Любіть себе. Любіть один одного і любіть Творця. І от тоді все буде. І буде так, що ти не придумаєш, як це може бути. Прекрасно. У вас є вірш написаний про любов. Пам'ятаєте? Багато. Вони всі про любов. Всі про любов, так? Ну, так. Один маленький можете зачитати. Ну, наприклад, самий такий популярний. Коротше, вже не буває. Якщо у тебе щось не так, візьми, прочитай такий вірш. Я люблю себе, я люблю всіх людей, я люблю Творця. От прочитай просто 10 разів. Коротше, вже не може бути. І ти відчуєш в собі результат, заспокоєння. Настільки потужно працює, от здавалось би, всього три речення. А яка сила? А яка сила?
в ці дні народилися Богдан Лепкий, визначний український письменник, педагог, літературознавець, маляр, громадський діяч, навчався у Бережанській гімназії, Віденській академії мистецтв, Віденському і Львівському університетах на філологічному факультеті. Учителював у Бережанській гімназії, був професором української мови і літератури в Ягеллонського університету у Кракові. Під час Першої світової війни учителював в таборах українських полонених, посол до польського сейму. Як маляр намалював багато портретів своїх рідних і видатних діячів української культури, пейзажі, ілюстрації до книг, яких написав більше 50. Історичні повісті «Мазепа» – 5 книг, «Сотниківна» та інші, твори для дітей. В Бережанах, Крегульці, діють музеї Лепкого. Заснована премія братів Лепких. Народився на хуторі Кривеньке, поблизу Крегульця на Гусятинщині. Михайло Качалуба, український поет, лікар, закінчив Тернопільську гімназію і Женевський університет зі званням доктора медицини. Працював на Закарпатті, Словаччині, надавав медичну допомогу партизанам і бійцям УПА. Був арештований комуністичною владою Чехословаччини. Опісля емігрував у Швейцарію. Автор 10 поетичних книг, які перекладені багатьма мовами. Народився в селі Романове село на Збаращині. Марія Грушевська з дому Вояківська, українська громадська і освітня діячка, перекладачка, дружина Михайла Грушевського. Учителювала у Львові, вийшла заміж за Михайла Грушевського в 1896 році. Вінчалась у церкві в місті Скала над Збручем, нині Скала Подільська. У подружжя у 1900 році народилась дочка Катерина. А народилася Грушевська Вояківська в селі Богданівка Підволочиського району, за іншими даними, в Скалі над Збручем. Роман Вітошинський, український співак, ліричний тенор, закінчив Львівську консерваторію, народний артист УРСР, народився в місті Монастириську. Станіслав Дністрянський, український правознавець, публіцист, громадський діяч, закінчив Тернопільську гімназію, Віденський університет, доктор права, професор Львівського університету, проректор і ректор Львівського університету, академік, був послом до австрійського парламенту, народився в Тернополі, де одна із вулиць носить його ім'я. Роман Рудий, український естрадний співак, заслужений артист України, народився у містечку Струсові. Ганна Ткачик, українська художниця, графік, педагогиня, народилася в Покропивній на Козівщині. Анатолій Маціпура, генеральний директор Національного заповідника замки Тернопілля, народився у Збароші. Богдан Буяк, український науковець, громадський діяч, політолог, доктор філософських наук, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народився в Тернополі. Олександр Смик, український бард, поет, драматург, член Національної спілки України театральних діячів, композиторів, журналістів, письменників та Всеукраїнської музичної спілки. Народився в Кролевецькому районі на Сумщині. Олег Ящук, колишній український футболіст, тепер тренер. Колись грав за Тернопільську Ниву, а з 1996 року в Бельгії грав за найбільшу
титулованіший клуб Андерлейхт. 4 рази ставав чемпіоном країни. Народився в селі Грибова на Леневеччині. Зиновій Михайло Задорожний, професор Західноукраїнського національного університету, академік Академії економічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, народився в селі Скоморохи Тернопільського району. Юрій Дзядикевич, вчений в галузі матеріалізнавства, доктор технічних наук, професор, народився в місті Підгайцях. А в ці дні свій поважний день народження відзначає колишня трудівниця колгоспу Оксана Репета з дому Дзядик, яка народилася і замешкала в селі Ігровиця Тернопільського району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешня семиденка буде проходити на зростаючому місяці. Молодий місяць настане в понеділок, 13 листопада, об 11 годині 27 хвилин. 15, 16, 17 і 19 листопада – дні вдалі для вирішення справ, різних контактів, зустрічей, починань, поїздок. 13 листопада – день передбачається неспокійним і напруженим. Інші два дні – середні. Овен – тиждень, що обіцяв бути доволі пересічним, із звичайного перетворюється на якийсь чарівний, оскільки ви занурюєтесь у кохання, ваші почуття розквітають, а осінь набуває яскравих емоційних кольорів. Телець. Легкий сум та ностальгія супроводжуватимуть вас увесь тиждень. У вас може початися криза жанру. Вам не подобається все, що ви бачите навколо. Все, чим ви займаєтеся, і від того стане ще сумніше. Близнята. У вас збільшується кількість енергії та бажання жити. Ви вже починаєте активніше рухатися, хочеться чомусь навчатися. І взагалі прокидається ваше природне бажання досліджувати цей світ усіма доступними методами. Рак. Якщо ви самі поки що ви не готові щось змінити власними силами, то зміни можуть настати раптово і зовсім не в тій прийнятій формі, яка дозволить вам почуватися комфортно. Руйнується щось стале та важливе. І починається нове життя. Лев. Перебуваєте на підйомі, так ніби вас тривалий час тримали на прив'язі. І от тепер випустили на волю. І ви вже не знаєте, за що на радостях хапатися і яку свою мрію першою втілити. І ви дозволяєте собі мало не всі задоволення цього світу. Діва, ваші сили зростають, і з'являється більше впевненості у тому, що у вас вийде все, що б ви не замислили. Цього тижня вам вдасться перейти важливий рубіж, де ви отримаєте підтвердження своїх талантів та потенціалу. Терези, самозаглиблення піде вам на користь, адже ви потроху
заспокоїтесь. В голові народжуються різні думки, фантазії, спогади. Мало не все, дитинство та юність проходять перед очима. Різні приємні моменти минулого. Скорпіон. Здається, що ви цього тижня вирішите трохи відпочити від бурхливого життя і дозволите собі розслабитися і провести час, не надто переймаючись світовими чи виробничими проблемами. Може, навіть десь у теплих краях на курортах. Стрілець. Буде сприятливий час для покращення фінансового положення, коли гроші до вас надходитимуть з усіх боків, з різних джерел, у тому числі і від бізнесу, і від родини, а ще у вигляді економії, подарунків та заохочень. Козиріг. Боротьба за справедливість триватиме цілий тиждень. Ви боретеся з тими, хто не дотримується законів і посягає на ваші права. І вашого праведного гніву бояться, до вашого вагомого слова прислухаються. Водолій. Можливе руйнування стосунків чи давно вже встановлених контактів через нервовість, підвищену тривожність, бажання критикувати інших і вдалі гострі висловлювання з приводу і без приводу. Риби, вам зараз буде дуже непросто. Потрібно багато працювати і за себе, і за інших. Вас просто примушують, і у вас не буде жодних шансів відмовитися від цього навантаження, хоч і у самих сил буде не надто багато. І на сам кінець, 9 листопада, Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. 10 листопада – Всесвітній день молоді і Всесвітній день науки. 12 листопада – День боротьби з пневмонією, а 13 листопада – День сліпих. Край, моя земля, люблю тебе всім серцем я. Рідні стежки, лани й поля, політ лелек і спів солов'я. Рідна Тернопільщина буде в серці жить на добру долю. Хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина. Квітне в саду вишневий цвіт, пригадую дитинства світ. В скриниці п'ю долю свою і славлю край, який люблю. Рідна Тернопільщина буде в серці жить на добру долю, хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона,
для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина. Тернопільщина буде в серці жить, на добру долю хай нас Бог благословить. Кохана мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина.